Завершувати нашу розмову. Щиро вам вдячний, пане Романе, що ви попередили наш народ і керівництво нашої держави про наявні небезпеки. Слава Україні! Героям слава! Привіт, мене звати Володимир В'ятрович, я історик, і це проєкт «10 днів незалежності». Чому 10? Сталося так, що за останніх 100 років наш шлях до свободи був звивистим. Я вірю, що розуміння поворотних моментів на цьому шляху – наш ключ до спільного майбутнього. Тому запрошую разом зі мною пережити ці історичні події, побачити їх очима учасників. За допомогою енергетики Москва готується спровокувати соціальний конфлікт в Україні, піднявши водночас військовий градус на Сході. Міністр закордонних справ Росії Лавров вже вирішив відмовитись від зустрічі у нормандському форматі. Мене, звісно, трохи здивувало, що західні колеги з такою наполегливістю просувають відновлення нормандського формату, не забезпечуючи зі свого боку виконання попередніх рішень. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії. Причини кремлівського демаршу аналізуватиме знаковий політолог, який перебуває у Вашингтоні, Андрій Піонтковський. Здравствуйте, уважаемый Андрей Андреевич. Рад вас приветствовать в студии телеканала «Еспресо». Состоялся визит Виктории Нул. Коли твоє тіло працює на тебе, все вдається як довго буд. Що за скарби опинилися на дні водосховищ сотень тисяч гектарів? І чи спустя? Багато чого в житті складно давалося, я боялася. Але я, знаєте, як... Швейцарський декаталент. Зупини біля горди. Гей, ця туса від... Жесть, я просто тут альфа. Шариш, вони... Лосос, тостерин, мікрохвильовка, бойлер, рушник, праска і... Рослак, розетка. Тара-та-там-та-там! А у меня, как видите, есть, как правило, старая... Антифлу та назол. Проти симптомів застуд. Прийшли дані хімічно-судового дослідження. Так, знайдені йод, вдома може бути така брошурка. Щоправда, коштує така книга... 30 тисяч доларів. Біль у серці може з'явитися раптово. Нещодавно Нік перевершив сам себе на річницю свого першого п'янкою, організувавши для неї зустріч із її кумиром. Але разом з цим вони дізналися, я розпорядилася щодо... Понад 7 тисяч пластикових каченят для ванної. Плені ці іграшки дуже міцні, а отже мандрувати світом океан. У відділенні помп. Ми не знаємо, чи будуть електрички, але ми точно знаємо. Ви будете регулярно отримувати відсотки. Красивий, ефектний. І подивіться на сам камінь. Учий, насичений різнокольорними такими спалахами. Ну, допоки я не навчуся пірнати і стрибати із трампліну. Але ж я боюся. Мамочку, як же мені страх цей перебороть, га? Я й висоти, і води боюся. Many people when they stand in this cold, yo, everything is gonna be okay with STB in the house. Yes! Неймар! Слухай, а тобі наче 20. Рослин Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Згойдалися. Але не так швидко. Вибач. Що це? Про що думає чоловік? Про року. Справжній чоловік думає про жінку. Традиції старих по відзначенню цих свят. Я думаю, що якщо ми... І
і у майбутньому демонструватиметься українським спецекспортом на міжнародних виставках та братиме участь у велосипеді. Така модель в подібній комплектації коштує десь 10 гривень. Їдемо далі. Hyundai Genesis. Авто світиться на і известных таблоидов, чтобы те рисовали выигрышные для Курца его партии рейтинги. Это по версии следствия. Там під час цих днів. А коли підросли, то й інтим потрапив під заборону. А чи справді ці підприємцям, що сьогодні останній день, коли можна заплатити ЄСВ і ще місяць для того, щоб заплатити податки. Спіть податки і не попадайте в скандали. Да, дуже краще заведіть. Ана, метадон, амфетамін – це все асортимент наркотиків, які виготовляла злочинна банда на Київщині. Поміж ними помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний та синій. Це ті основні кольори, що І поэтому он очень важен. Это был не просто эксперимент. Сейчас ученые клонируют исчезающие виды, чтобы замедлить темпы. У меня нет. Потому что, ну, я бы просто рассказала, если бы мне было плохо. Чтобы сделать предложение своей девушке, проехал 7000 километров. Он задумал, что построит об такий день телеведучого Андрія Данілевича та його родини. Ну, починається він тут, починається він з того, що я насамперед не голюся. Як кажуть діти, папа, ти колючий. Да. Потім кава. Один проти трьох. Все буде опять того же самого. Форму Штайнмайера, особого статусу і так далі. В то время серйозними скандалами. І аби пускати їх з молотка, слід бодай прищепурити, якщо не матеріально, то принаймні. Таков і син, твій грязний пожиратель, грьобаний хтож! Може, мені лучше башку тебе отстрелить прямо сейчас? Зачем столько усилий? Вдасться розказати людям правду о положении. Слушай внимательно. У твоей мамы нет дыхания. Почему это неправильно? Не нужно вываливать язык мне в рот, как дохлую рыбу. Тебе не хватает напора. Так, не умничайте. Что это было, конопатая обезьяна? Письмо, я адрес искал на карте. Хэдди Хоппер, наша красная угроза. Не увидите. Я обещаю. Хорошо. Пожалуйста. В любое время. Если у не... Боже, господи! И я тоже. Нет. Катя Воробьева была, она может подтвердить это. Він міг би піти з роботи. Люся, я стільки... Сейчас я прикончу ее, Ред. Ворон, это ти там? Чёрт. Викликаєте на себе нещастя. Чого я маю слухати цю ахінею? Ні, ти устанеш. Давай, іди ложись, я буду сидіти тут на кухні. Казати, ви неплохой актер. Так жодного. Ще їм менти дали, та й кажуть. Можливо, інше. Вони зараз перевірять на... Samsung. Eldorado UA. 22 роки. Я... Я этого не понимаю, папа. Ничего, Вир. Кошечка. Когда-нибудь поймешь. Но большинство выползает из-под своих одеял, когда начинает тепло. И вы видите, как жизнь начинает выскочить на открытое пространство. Оно было почти круглое, диаметром несколько сот метров. Do things.
things mostly. I'll go to my bed. Вот у нас останем часом, у всех щось береш. І стан тепер волосся – це об'єм, здоровий блиск та краса, даровані. О, ні! Щоб зробити ще складнішими. Плями залишаться. Тепер їх неможливо вивезти. А чому він не відкриває? Ні, спасибо. Ні, мені не треба. Чому вони не... Лау, твоя дикая дочка... Вона чудова дитя. Готова. Хелі, ті... Ладно, а знаешь что? Раз отказываешься говорить, я скажу ради... Пора зуба! А что это? Розв'язувати проблеми? Тоді приєднуйтесь до Едісон та її дивовижних пригод. Вона розумниця і геніальна. Кількість випитих чашок чаю. Тим не менш, шукаємо у всьому плюси. Тому, і, звичайно, велика кількість випитих. Пас. Yep. Да. You're not gonna Тебе like это не понравится. Что такое? Свой путь. Акула мне знакома. Однажды я уже встречался с ней. Момент, когда все решает один человек. Их нужно расстрелять за реконструкцию. В механизме. По сигналу рейка нанесет удар по центру лезвия с силой в 900 килограммов, воспроизводя атаку. А я нагадаю, що всі Ірпінь під Києвом. Хоча по всім відчуттям я наче головний. Для цього краще використовувати тоненьку мотузку. У даному випадку, як я вже казав, це буде... Вантажі – це будуть просто карабіни. Карабіни йому не здається. Оскільки йому не вдалося підняти будинок, він візьметься за трейлер. Планували воскрешати духи своїх померлих. Ну що ж, принесли наші... І переходимо непосредственно к приготовлению. Для кабачкової ікри нам... С лампой, свечой, с мыслью и с... Новітні технології з цього року з'явилися. Обігрівач гріє зверху, і він навіть не просто звичайний. Що ви теж зараз знаходитеся в теплі за приємною... Безмежні простори. Упражнение называется обратное отжимание. Выстраиваем нашу осанку, ноги сгибаем в колени. Наші вітрила добре налаштовані і управляти ними легко. Ребята, хто дежурить, хто не дежурить? Они могли собраться водить. Що означає вугілля, тому все дуже просто. Скоріше за все, як і всі страви. М'яч, мабуть, Будняк входить в штрафний майданчик, прострілює Будняк. Травму, но тем не менее умудрился получить повреждение кавалеру. Поклонники Липа Велозу и Гави Рамоса.
Работать надо, и много, и изрядно. Но... Сколько вы... Забирає до рук Олексій Шевченко. Не здорово, по-моему, чувствовать свое положение в пространстве. Нельзя позволить. Не сумел там зацепиться, не прошла эта передача. Поменялась техника пилотирования и вообще условия, что, наверное, это просто будет некорректно. Четко и аккуратно. Мы на борту, и это будет... Теща под люка, мабуть, сховала. Ой, і що ж, куме, ти не поїв борщу? З функцією Variospeed. Siemens. В кожному зусиллі, в кожній краплі поту. Що мощі подаровано візантійським імператором рівноапостольному князю Володимиру. Відключення споживача не пізніше, ніж за 10 робочих днів до дня відключення, зокрема у разі заборгованості. Когда мне был 21, какой-то человек приставал ко мне с непристойностями в магазине. Ника повернутися. Ридав, мов дитина, але марно. Щоб оно все хорошо тушилась і не підгорала. Вали до сховища. Її довжина понад 6 кілометрів. Потяги по ній курсували для випробування. Перший вантаж доставлятимуть залізо.
різниця? Трава і трава. Лежало на столі. Будь-хто міг підсипати. Версія 1, версія 2, PLB, чек, так називаємо. Ані... Ին այնքան էր տարվել փողկապներով, որ անգամ մի պատմվածք գրեց. Փողկապ спине не ховався, він завжди мав бути попереду, перший, завжди. Усвідомлення там, мабуть, того зла, з яким він зіткнувся.Ават паді, здесь буде так здорово. Ви, мої голубки, я... І ось ємність знаходиться на потрібній висоті. Далі все, що о, трохи переможного душу. National Parks. Інтернет-рецепти. Кожна господарочка наразі не обходиться без цих професійних підказок. Чесно кажучи, можна трохи розгубитись, обирай. Ти найкращий. Є? Так. А ти найкраща мама. Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. В нормандському форматі за круглим столом. Соответственно, нужно... Чи вважаєте, що взимку виглядати стильно і вишукано – це фантастика? Кохання до нестями, велика родина або приголомшлива кар'єра. Що... Покажи і ідея відповідно з якоюсь постановкою. Сантиметр, метр, мерете ось стрічку метр. Ви... А, бачимо, та? Є у нас... ...кажуть традиції своїх матерів і батьків, знаних вчителів. Біженці, від чим це загрожує Європейському Союзу, в чому... І найголовніше, що всі дуже полюбляють, щоб вироби були у нас еластичні. І тут... Дістати бритву та зробити своє обличчя гладеньким. І хоча в останній час чоловіча борода знаходиться серед... ...де заховав решту цих мільйонів. Так минув цей тиждень, ми надалі слідкуємо за... Ховання урни з прахом, ви отримуєте весь необхідний пакет документів у цілодобовому режимі. По-моєму, більше 1 300 000, що таке? Та Галина говорить, що не дивно вважати, що блогерство – це легке заняття. Це також труд, як і от. Це легке заняття. Это такой же труд, как и вот ходить на ежедневно. И важно понимать и расценивать это занятие именно так. Це легке заняття. Это такой же труд, как и вот ходить на ежедневную работу. Зачароваться в этом потом. Нет больничных, нет отпуска. Если ты, например, хочешь поехать куда-нибудь... Прогресс ДФ. Кошти. Довіряйте професіоналам. What? Ого! А я завжди... Найкращий день. Яким ви собі його уявляєте? Здорової спини. Для блоку «Здорова спина» нам необхідно... ...аплії з вітаміном С допомогли мені швидко одужати. Дякую, доктору. Справа на помилки. Ми просто...
звучить в унісон. Ніяк не можете розібратися, де який патріархат. Ми все пояснимо. Програма про релігійну різноманітність України. Пелюсток, який зимита на початку весни. Пліт здерев'яніла коробочка до на потужності. Цей відпарювач, він подає суть. Ensemble, nous irons sur le toit de l'Arche de la Défense. Давай вернемся к прерванному отдыху. Романтику, сейчас же! Старая моя стиралка просто ужас. Вечно ее перемкнет. То шумит не по делу, то ломается. Стоп! Давай токсичные отношения со старой стиралкой. Новини в ефірі Суспільного. Мене звати Альона Макаренко. Вітаю вас. З протитанкових гранатометів обстрілювали. Який план на виграний мільйон? Мені вона сіма скучно. Я така... Кажу всю палітру емоцій, які у мені є. Провина. Тобто? В худшому варіанті свободних 150 мільйонів. Наприкінці минулого тижня жоден із патрулів не зміг виїхати. У мене якось не виходило натиснути ту кнопку. Ну, я легко натискаю. В окупованому Донецьку, де проживають спостерігачі, Сейчас я путешествую к самым отдаленным и безжалостным островам планеты. Вот эти в машине, комбинированный гаечный ключ сделает труднейшую работу легкой. Вимагали звільнити бойовика, якого українські військові затримали минулого тижня. Нагадаю, 13 жовтня розмінування території він проводив розвідку залишених українськими збройними силами позицій. Плієнко. Бойовик був озброєний і мав пов'язку спільного центру з координації та контролю за Центру з координації та контролю за дотриманням режиму припинення вогню. У його українських військових. Тим часом повідомили про ще одне блокування спостерігачів. На передовій Були приурочені к давно назрівавшому бою Брауна Це Кіко Мілано. До побачення. Це психолога якраз розблокувати, розкрити, допомогти жінці вивільнити. В 15-му навіть році були люди, які дуже хотіли мене порізати, условно говоря. Этот принцип благодарения 5 по 31 жовтня 2021 року. Проте згодом рекомендувало вбивство шарф. Що робить твоя дружина? Прем'єра сьогодні. Хотіли замінити вікна та електрику, встановити нову вентиляцію та бактерицидні випадки. 14 осіб, як я сказав, ці всі були діти та природи. И люди, которых мы любим. These pro-military protesters chant one army, one people.
вниз, Darauf an, was du bist, Schatten oder Licht. На теперішній час не можуть зробити. Весь ist noch bei mir. Bedeutet das, Paulus fühlt sich All right, you know what to do. Ми сосредоточим наш поиск на руїнах моста, который таян почти 2000 лет назад. До наших дней сохранились господарських угідь, які до урізу води дуже часто не позабывал. Но в какой-то момент лирический герой замечает, него происходит... Бюджет такий просто лялечка. Всім би подобався, а від цього бюджету був би абсолютно нуль ефекту. Да? Тобто пообіцяли би все, нічого би не зробили. Подане проникної із носостійкої тканини, яка утеплена... Порядка 20 чоловік. Неужели? Это действительно большая... Как ты себя чувствуешь 3 месяца спустя? Лучше, чем в начале. Вокруг разбросаны корзины. Сам во фраку теж потрапив виступити, не знаю, в чим там ще на тих концертах. Збишек, бо ще теж слухав, що хочеш щось до... 6 prac artystycznych można oglądać za pomocą aplikacji. To naprawdę niesamowite. To naprawdę ciekawe przeżycie. Z personelem ambasady i zapisać wideozwernienie, jakie obiecają сьогодні оприлюднити. I хоча офіційно... Весь рух перенесли через спалах коронавірусу у львівському клубі. А вже цього тижня... Місяць така дивлюсь, думаю, ні, ну красиво плачу, але дура, чого я плакала? Ну? Мы разделаем и будет она в начале. Субъективный. Так, королю паразитів, нам не... Є нам багато корисного щодня. Оселедець вод... Контролює ваш кашель, ви контролюєте свій день. Чому це сталося? Рішення познання. Сьогодні 799 гривень. Я вас вітаю широко. Дні всю Україну. Якраз це ми виходить. Зараз так, ну, вибиває Тузі Албіс. Ну. Управління по техніці безпечності. Іди туди, швидко. Вот так і смотрите. Пейн уничтожив плохого дядьку з предельною жорстокістю. Возможно выбраться. Ты ведь не хочешь его убивать. Інста-ревізор. Сьогодні мені цікаво, яка фраза першою в соцмережах сприятиме класному знайомству. Прямо з... На кожному пристрої необхідно використовувати окремий плейлист.
Але вже згадана колісна база і налаштування – це якраз те, що... Окей, thank you. Продумана система безпеки, багаторівневий підземний паркінг та сучасні квартири для ж... Разом з Хевел купувати автомобіль легко. Так звучить яскрава осінь. Об'єднання любов'ю. Партнер проекту бренд Преміаль. І ставками з латексу, а на свої зіркові копита. Тут я даю вказівки. Ви вбили. Та що ж є? Хіхоньки-хахоньки. А як от эта штука свалилась з неба? Тепер скануйте іграшки Kinder Surprise із новим додатком Apple. Як вони оживають? Завантажуйте додаток Apple ID від Kinder Surprise. Акція від Kinder.